вижу, все во страха и не вижу. Вам легко смотрите сало, как на сцене я дрожу. Кружка ходит не туда, юшка ходит не туда. Наша тетя Хаю, какая же не беда. Я с бабушкой спала, пушка, я бабушка не беда. Я смеюсь, хоть не пушка, пушка, пойти надо. У нас в Україні малята з великим нетерпінням чекають 19 років. Діти на передові свята пишуть листи до Святого Миколая, моляться до нього. Прийшов ваш Миколай, ой, прийшов, ой, дарунків приніс, ой, до всіх прийшов, ой. Так, вітаю, так. Вітаю, так. Але щось ти на Святого Миколая не схож. Та як же не похож, не схожий, дивись. Мабуть, треба трохи мікрофони тихенько зробити. Так, зовсім, ну добре. Дивіться, перука в мене біла, біла. Вбрання синє-синє. Дарунки є, дивіться, скільки. Так, кажіть, скільки дарунків, і я швиденько пішов далі. Так, а ну стрибай, стрибай, діточки, а ну давайте поглянемо. Що це в нього таке? Що це в нього таке? Якісь ріжки? У Святого Миколая є ріжки? Ну гаразд, пізнали.
обиділась. І ти, синку, сюди. А чого це ти пекла? Ну, не ридай, ну зараз щось зробимо. Так, так. А чого це вони не хочуть? Ну, ти кажеш, вони чемні. Чим вони чемні? Ха, не смішіть мене. Чемні? Та ні. Так, треба тут тільки різочки роздати. Ой, а давай ми їх все ж умовимо піти. Ну давайте, там так гарно, так весело. Так, шановні чорти, ви не зможете наших діточок забрати з собою. Не зможемо умовити, а чому це? Бо гурт Happy Pieces приготував вокальний номер. Який це номер? А ну розкажіть, мабуть, він називається як? Так? Ой, я боюсь цього слова. А ну, мама, виходьте подалі від мене. Гуртінс. Скажіть мені, хто
Бах! Ні! Роблитий салют! Бам! Голосний! Yes.
вони солодощі люблять. Ви любите солодощі? Тобі можна я вас пригощу? І чорта, попрошу про допомогу. Можна? Але стоп. Усі. А можна музику якусь небудь? Тримай. Усі. А хто вміє? Вічливі слова знає. А що треба сказати? Дякую. Так. А черзі тримайте. Тримайте себе. На здоров'я. Yeah.